Имя Отца и Сына, и Святого Духа. Аминь. И с душею та Божим благословением. Так на Черкаському хлібокомбінаті стартувала випічка пасхальної продукції. За доброю традицією колектив налаштовує на роботу Святий Отець. Аби паски були смачними, не минає жодного куточку підприємства. Ось у цьому приміщенні створюють великодні смаколики, каже пані Світлана. Вона вдягає святкову випічку у паперову форму. Завдання номер один – виготовити до свята близько 200 тисяч пасхальних виробів. Вся випічка лише з екологічно чистої та натуральної сировини, каже жінка. Здорові всі інгредієнти, здорові, ізюм, яйця, борошно, цукор. Ну, все те, що повинно споживати людина. Для людей робимо ці паски, щоб люди задоволені були. Кожного свій смак і під свій смак вибирають паски. Щоб випекти паску, потрібно не менше 7 годин, стверджує пані Марія. Вона пекар із 14-річним стажем. Процес створення здобного продукту починається з приготування опари і закінчується вийманням духмяної випічки з печі, розповідає жінка. По тому паски чіпурять хлібокомбінатівські майстрині. Рецептура рукотворних смаколиків щороку удосконалюється. Кожен рік роблять нові якісь ці, додають всякі смакові, щоб була вся смачна паска, ну, все було добре. Ну, так що і традиційна є в нас паска, і традиційна, ще тоді царська є, ну, багато різних у нас. На все про все пекарі заготовили 10 тонн родзинок, 15 тонн цукру, а ще тисячі яєць та тонни борошна вищого гатунку. Цьогоріч, кажуть хлібороби, порадують черкащаник традиційними пасками, так і новинками. Буде в цьому році паска макарівська вагою 250-500 грамів. Це класична здобна паска з родзинками. Буде паска сирна з курагою. Царська паска з медом, з родзинками та шматочками мармеладу в цьому році буде мати у нас нове вбрання. Ми будемо її прикрашати яскравими українськими квітами. А новинка – це для наших самих наймолодших, найменших споживачів. Це буде пасочка дитяча. Окрім полегшення життя черкаських господин, «Черкасихліб» опіклувався ще й про місцеву малечу. Підприємство оголосило конкурс творчості серед школярів «Моя школа найкраща». До участі можуть долучитися учні від 5 до 11 класів. Проводиться конкурс з метою виховання у підростаючого покоління патріотизму, підвищення їх культурного рівня та формування позитивного відношення і, скажімо так, гордості, да, до свого навчального закладу. Нагороди за перше місце – це планшети, а за друге – це мобільні телефони. Конкурс триває протягом квітня і до 10 травня. Переможців визначатиме міський департамент освіти спільно з підприємством ТОВ «Черкасихліб».